süreçte inşallah temel ihtiyaç maddeleri olan gıdalar, tütün, ısınmaya, giyecek, battaniye. Müslümanlara birlik ve beraberlik ihsan eyle. Müslümanlara bir... لا لا قالوا هذا بناية الشارع كمان. يلا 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 Più forte quello. Я думаю, що сьогодні, коли з нами знаходиться наша мирна Україна, мирний український народ буде святкувати те, яка сьогодні є наша армія. Питання щодо надання 36-ї окремої бригади морської піхоти. захищає мир та спокій українських громадян.